Влада продовжує шокувати людей. Спочатку піднімають ціни на газ, мотивуючи необхідністю підвищення тарифів і отримання кредитів Міжнародного валютного фонду. Тепер уже бюджет приймають для того, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Ну це взагалі шок. Коли бюджет для людей будете приймати? Що це за вакханалія, коли все робиться під кредити Міжнародного валютного фонду? Замість того, щоб змінити економічну політику держави, відновлювати економіку, створювати нові робочі місця, піднімати зарплати людям, перерахувати пенсії пенсіонерам. 5 мільйонів людей сьогодні отримують копійчану пенсію 1500 гривень. Про людей ніхто не говорить, їхні проблеми не бачать, не вирішують, ігнорують. Живуть у повітряних якихось замках, де все добре. І під кредити МВФ приймають, підвищують ціни на газ і приймають бюджет. Наша команда категорично заперечує проти такої політики шокотерапії, яку проводить влада. І ми пропонуємо альтернативну політику. Зокрема, ми зареєстрували проєкт постанови про те, щоб скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ. 6 лідерів парламентських фракцій і груп підписались під цим рішенням. Скасувати рішення про підвищення цін на газ. Другий пункт – дати український газ українського видобутку українським громадянам по справедливій ціні. Тому що та ціна, яку сьогодні платять люди, це абсолютно непідйомна космічна ціна. І, до речі, за тиждень після підвищення цін на газ заборгованість по житлово-комунальних послугах зросла на 1,2 мільярда гривень. У людей просто немає можливості платити ці космічні гроші за газ. У Теофіполі на Хмельниччині до мене підходить бабуся 80 років, яка отримує 1945 гривень пенсії, і вона не отримала субсидії з цієї причини, що її син прописаний у хаті. І цій жінці відмовили в отриманні субсидії. І поставили умову, хочеш субсидію, виписуй сина з хати. А куди дітей виписувати? І чому батьки мають виписувати дітей, щоб отримати субсидію? І тому в мене пряме питання до урядовців. Ну, що це за порядок ви прийняли на рахування субсидій, що треба дітей з хати виписувати? Чоловікам і жінкам розлучатися, фіктивні розлучення роблять для того, щоб отримати субсидію. Тому ми вимагаємо від вас переглянути порядок нарахування субсидій, щоб не треба було виписувати дітей з хати для того, щоб отримати цю кляту субсидію, без якої люди просто не можуть прожити. Ми також вимагаємо від уряду прийняти рішення змінити наглядову раду «Нафтогазу». Сьогодні в цій наглядовій раді іноземці, їм до лампочки інтереси українців. Фактично «Нафтогаз» наживається, залізши в кишеню до кожної людини. Мільйон людей стали заручниками цієї грабіжницької політики, коли війшли в опалювальний сезон з холодними батареями. Жителі Кривого Рогу, Павлограду, Сміли, Шепетівки, Сєвєродонецька, Золотого, Гірського і Херсона і багатьох інших міст України просто стали заручниками цих космічних цін на газ. І їм «Нафтогаз» не дав тепло, мотивуючи тим, що в них борги. Загальна сума боргів цих міст перед «Нафтогазом» менша, ніж сума премії, яку виписали собі посадовці «Нафтогазу» і вивели в офшори. Коболєв своїй мамі в Америку, Вітренко, заступник голови «Нафтогазу», на рахунки в Ліхтенштейн. Тобто мільярди виводять з України на офшорні рахунки. Ми вимагаємо від уряду прийняти рішення повернути, скасувати рішення про виплату 45 мільйонів євро премії посадовцям «Нафтогазу» і повернути ці гроші з офшорів в Україну, повернути до бюджету і спрямувати на енергомодернізацію, а не на приватні офшорні рахунки посадовців «Нафтогазу». Якби влада і парламентська більшість не приймали бюджет для МВФ, то ключове, що вони мали зробити в цьому бюджеті, це радикальне збільшення заробітної плати і перерахунок пенсій. Ми вимагаємо встановити заробітну плату мінімальну на рівні 6 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість перерахувати пенсії для 5 мільйонів пенсіонерів, підняти пенсію мінімум на 1000 гривень. От звідки гроші, коли ви питаєте, де взяти гроші. З контрабанди, де ви везете мільярди контрабанди, і ми оприлюднимо завтра цю інформацію по контрабанді, яку кришує влада. Отам гроші брати треба. За рахунок нової економіки, нових доступних кредитів, нових робочих місць для українців. А пан Кубів презентує на півмільярда доларів контракти з китайцями на постачання турбін на Дністровську ГРЕС. Маємо свій турбін.
30 секунд. Маємо свій Турбоатом у Харкові, який виготовляє унікальні турбіни. Замість того, щоб півмільярда доларів віддати замовлення на харківський Турбоатом і на робочі місця десяткам тисяч українців, ви віддаєте це замовлення нашим іноземним конкурентам, прирікаючи наші виробництва на занепад, закриття і скорочення робочих місць. І потім ви розказуєте, що ви не можете обійтись без кредитів МВФ. Замовлення українцям давайте і роботу, і тоді не треба буде кредитів. Дякую.